пам'ять відомого англійського філантропа, благодійника та дослідника інфекційних захворювань Джона Говарда вшанували у Херсоні. Людині із великої літери, яку знала вся Європа, мало б виповнитися 293 роки з дня народження. У Херсоні Джон Говард провів останні роки свого життя. Помер у 65 років внаслідок надання допомоги хворій тифом жінці, від якої і заразився. У його честь в Херсоні в 1820 році було встановлено монументальну споруду у вигляді сонячного годинника. Щоб вшанувати пам'ять великого мецената, біля сонячного годинника зібралися небайдужі херсонці та поклали квіти. Сьогодні дуже велике свято для Херсона, тому що ми пам'ятаємо людину, яка багато років віддала для того, щоб в Херсоні було чисте і тепле життя. Це Джон Говард, який віддав усе для того, щоб на Херсонщині не було тифу, не було цих важких хвороб, тому що він навчався цьому і він знав, як ці хвороби здолати. На даному шпилі з усіх сторон на латині написані определені фрази. На латині я їх процитувати для вас не зможу, але смисл переводу двох фраз звучить дуже просто. Жив для других, лечил других. То есть вопрос в этих словах был чёткий посыл – служение и отдавание. За власні кошти Джон Говард будував лікарні, будинки престарілих та безкоштовно лікував бідних. Відомий у Херсоні меценат Юрій Рожков переконаний – така людина є справжнім прикладом для сучасного покоління. Тож пам'ять про нього має жити вічно. Давайте будемо пам'ятати, робити все для того, щоб в пам'яті Херсона оставались такі світлі ім'я, як Джон Говард, які зробили багато для нас усіх. І сьогодні ми приїхали разом з нашою громадською платформою «Добро переможе», з нашою великою командою для того, щоб вшанувати пам'ять нашого мецената і нашого благодійника, ту людину, яка відвела хворобу від Херсону. Це Джон Говард.